Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Тепер з нами на зв'язку Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, перше питання на поверхні. Кому вигідна поява ось такого матеріалу саме зараз, тим більше? Ну, дивіться, давайте ви абсолютно правильне питання ставите. Сьогодні ми маємо ефективну, скажімо так, міжнародну підтримку, і особливо з точки зору танкової коаліції, де ключову роль відіграє саме Німеччина. Да? Ну, тобто ми сьогодні вже логістично вирішуємо питання, і Німеччина якраз таки координує, модерує ці процеси, щоб пришвидшити постачання нам і танків, як таких, і бронетехніки, інших зразків, і крім того, побудувати ремонтну базу. Тобто Німеччина сьогодні виглядає зовсім інакше, ніж навіть півроку тому. Тобто вона все ж таки виконує роль лідера у європейській часті коаліції, яка нас підтримує. І безумовно було б бажано для певних країн, зараз перейдемо до цього, для певних країн повпливати на Німеччину, щоб знову ж таки викликати внутрішній конфлікт у політичних елітах Німеччини, спровокувати якусь кризу, фрустрацію і таким чином відвернути частково увагу Німеччини, знову ж таки не звести її роль від модераційної до такої очікувальної, да? Ну, щоб вона так себе поводила, як, наприклад, на початку цієї війни. Це перше. І друге, давайте я тоді більш широко дам ретроспекцію, що відбувалося напередодні того, як стався інцидент з Nord Stream 2. Ви пам'ятаєте, що Росія тоді вибрала тактику залякати європейські спільноти тяжкою зимою, що буде дуже холодно, якщо не буде газу російського, то вони там всі замерзнуть. Ви пане Михайле, вони навіть ролики, пам'ятаєте, такі жахливі, де сидять європейці в приміщенні, їм дуже холодно, стеля вся вкрита кригою, їсти нема що, зігрітися не можуть. Да, і барсучим жиром будуть себе там один одного намазувати, да, щоб трошки зігрітись. Але між тим, давайте трошки на інше подивимось. Ви пам'ятаєте, якими шаленими темпами тоді зростала ціна на 1000 кубометрів російського газу? В той же час Росія тоді, саме тоді, постійно провокувала якісь маленькі аварії, поламки на Nord Stream 1 для того, щоб не виконувати контрактні зобов'язання по постачанню газу через Nord Stream 1. Не Nord Stream 2, а Nord Stream 1. Тобто постійні були там аварії, постійні були публікації щодо того, що все, кінець Європі і так далі. І безумовно, це був елемент суттєвого тиску. Саме ви пам'ятаєте, після яких подій це було? Харків, Харківська область. Тоді Україна показала нашим партнерам, що може ефективно контрнаступати, не просто оборонятись, і що в Україні є шанси перехопити ініціативу, що ми зробили. І після цього війна стала виглядати трошки інакше. І позиції європейських еліт також почали змінюватись. І для того, щоб натиснути на них, знизити інтенсивність підтримки Росії, підтримки України, Росія оце всі кампанії проводила тоді. І коли не вдалося шантажувати просто розмовами, традиційно пропагандою, тоді стався оцей вибух. Тобто мотив очевидний, у якої країни міг бути. Щодо України, чи були в нас мотиви? Та безумовно ні. Дивіться, офіційно, навіщо нам було б це зробити? Тому що це не зменшило б ресурсні можливості Росії. Перше. Друге, не дало б Росії потребу виводити війська з території України. І точно б не змінило хід війни як такої. Навпаки, якби Україна тоді щось таке подібне зробила, то ми б з вами отримали вже тоді масовану інформаційну атаку на Україну і на європейські спільноти. І тоді, на відміну від сьогодні, часу це виглядало набагато більш складно для нас, тобто партнери могли бути розчаровані. Але і повертаюсь до вашого питання з точки зору, чому сьогодні? Сьогодні зрозуміло чому, але я ще раз повернусь до того, що саме пишуть газети. Вони говорять, з посилання такі йдуть на анонімні джерела без аналізу мотивів можливих, і просто говориться одна фраза. Проукраїнська група, без того, хто в складі цієї групи, що вони там робили і так далі. І тут я погоджуюсь з очільниками Міністерства оборони і паном Резніком, і паном Пісторіусом. Абсолютно точно дочекаємось результатів розслідування, юридично вмотивованих результатів, коли ми зможемо це проговорити. І сьогодні мені видається, що в принципі день, два, три, і акценти будуть правильно розставлені. І знову ж таки, ці публікації точно не повпливають на наші дружні стосунки з коаліцією. Тому що, і тут головний висновок,
Всі вже розуміють, що це за природа війни, як вона має скінчитись і чому не можна сьогодні зупинити військову допомогу Україні. Пане Михайло, повертаючись до згаданого вами міністра оборони України Олексія Резнікова, серед іншого він так жартома так зреагував на питання журналістів, сказав, що для нас це був би комплімент. Як до таких жартів можуть поставитися наші міжнародні партнери? Ну, вони абсолютно сьогодні в такому спілкуванні з нами знаходяться, що розуміють абсолютно підтексти жартів. Але давайте так, все ж таки наш ГУР це дуже потужна сьогодні спецслужба, яка дуже котується серед аналогових спецслужб країн-партнерів. Тобто всі розуміють, що Головне управління розвідки Міноборони України може виконувати вкрай важкі завдання, може виконувати надважкі сценарні задуми і демонструє це неодноразово. Але між тим, ще раз кажу, для того, щоб аналізувати ту чи іншу історію, той чи інший інцидент, треба зрозуміти мотиви сторін, щоб що отримати, да? Тобто які профіцити ти отримаєш з тої чи іншої акції. Безумовно, ми ж на сьогодні вже на іншому рівні працюємо з, скажімо так, із диверсійною роботою на іншому рівні, із розвідувальною роботою на іншому рівні сьогодні Україна працює. Тому мені видається, що наші партнери абсолютно... І знаєте, я ще один елемент додам тут. Не забуваємо, що в нас дуже щільна координація між розвідками нашою розвідкою і розвідками країн-партнерів. Тобто вони між собою абсолютно точно спілкуються по багатьом напрямкам, і неможливо, щоб вони чогось не знали з точки зору планування масштабних якихось дій. А це одна з масштабних дій, яка суттєво повпливає на хід війни, якщо там будуть неправильні акценти. Пане Михайло, з приводу розвідки ще ж був матеріал в «Таймс». Ось в західній розвідці заявили, що знають ім'я українця, який, можливо, замовив диверсії на північних потоках. Отут ще ж можливі якісь маніпуляції. Прокоментуйте, будь ласка. Це трошки взагалі так. Знаєте, це такий Ян Флемінг в виконанні «Таймса» з точки зору... Ну, ви знаєте, як би сказати, що дивіться, є якісь там тут же України. Ж прізвище і фас, воно ж буде моментально. Да, яка собі п'є мартіні, да, там, і говорить, зараз я яхту візьму, давайте. Знаєте, це дійсно Джеймс Бонд, просто, ну, 007. Ну, як ви собі це уявляєте? Якась приватна особа винаймає яхту, щоб спуститись на глибину 60 метрів, підірвати. Ви тільки що показали, як це виглядає. І потім тихенько собі відплисти і сказати, ну, ми виконали завдання якесь. Ні, ну це трошки дивно, але якщо серйозно, ну мені видається, що не треба дуже так, знаєте, звертати увагу, коли сказано, що є якесь анонімне джерело у розвідці чи серед високопоставлених осіб уряду і таке інше. Є конкретні матеріали розслідування. Сьогодні є комісія, яка проводить розслідування щодо інциденту на Nord Stream 2. Будуть висновки, офіційні висновки. Ми з вами ці висновки побачимо, проговоримо. І ви знаєте, це от я трошки зараз взагалі інакше поставлю питання. А яким чином оцей інцидент вже впливає на те, як має закінчитись війна? Ну, абсолютно точно не впливає, тому що всі розуміють, що Росія має величезну кількість військових злочинів, за які має відповідати, що війна має закінчитись конкретно на кордонах 91-го року. До речі, сьогодні пан Гутєреш у Києві про це також практично прямо говорить, що війна має закінчитись в рамках Уставу ООН. А Устав ООН – це суверенітет України і територіальна цілісність України. Тобто жодної окупованої території не може залишитись. Тому мені видається, що сьогодні все це, ну так, достатньо, ну, цікаво з точки зору інформаційної складової, але з точки зору впливу на хід війни – взагалі немає ніякого сенсу. Пане Михайло, будемо чекати тоді офіційного розслідування по цій темі. А з приводу злочинів, на превеликий жаль, щоденно Росія вчиняє ці злочини на території України. Повернемось до 6 березня. Я впевнена на 100%, що ви бачили відеорозстріл українського військового російськими злочинцями. Їх можна називати саме так. Спитаю про вашу реакцію і про те, як притягнути їх до відповідальності. Ну, реакція однозначно не тільки в мене, а мені видається, що вся країна одноголосно проявила цю реакцію. Ну, тобто це
конкретна фіксація нелюдяності. Я навіть не конкретно про виконавців цього злочину, а взагалі Росії як країни. І тому це має суттєві впливи не тільки на Україну, але й на наших партнерів, знову ж таки. Вони остаточно зафіксували, що з Росією немає жодного сенсу про щось говорити. Тому всі ці теми переговорів в сторону, всі теми щодо того, що Росія може продовжувати існувати в такому політичному вигляді, як сьогодні, в сторону, що Росія має програти, тому що треба буде дістати не тільки виконавців безпосередньо цього, скажімо так, демонстративного вбивства, символічного вбивства, тому що Росія остаточно попрощалась з цивілізацією. Тобто Росія показала, сказала цивілізації гудбай, тому що ми не будемо дотримуватись норм гуманістичних спільнот. І таким чином ми з вами можемо фіксувати, що для Росії вже немає шляху до будь-якого переговорного процесу. І це дуже важливо. І це тільки, на мій погляд, пришвидшить фіналізацію війни. Тобто наші партнери пришвидшать допомогу Україні. Це дуже важливо. Але з точки зору мобілізації України, мені видається, що Україна наша була і так достатньо мобілізована, м'яко кажучи. Да? Ну, тобто і на різні, і на рівних, на різних рівнях, і на рівні армії, і на рівні волонтерів, і на рівні суспільства як такого. Але це додатково остаточно поставило крапку на тому, що будемо ми воювати за свою країну до кінця чи не будемо. Мені видається, що вже чітко сказано, кожного з них треба буде дістати або юридично, або фізично. І це обов'язково. А ми можемо це зробити тільки, якщо Росія програє цю війну. Тобто в нас, знаєте, боргові зобов'язання Росії перед нами набагато виросли з цього розстрілу нашого військовополоненого. Пане Михайло, ну і не можемо не зафіксувати певну таку емоційну реакцію з приводу реакції Сполучених Штатів на ось це страшне відео. Я маю на увазі речника Держдепу Неда Прайса, який сказав, зокрема, ми вважаємо, що Росії має бути соромно. Ну і на ось таку стриману реакцію, ну, дуже багато було усіляких меседжей у відповідь. Що скажете? Не треба меседжі у відповідь, тому що Сполучені Штати свою реакцію проявляють у пакетах військової допомоги, яку передають Україні. І я думаю, що вони просто збільшать на певну кількість відсотків, важливих відсотків для нас, збільшать кількість цієї допомоги і щодо снарядів, і щодо дальнобійних ракет, і пришвидшать цю допомогу. Тому, ви знаєте, ми маємо з повагою ставитися до Сполучених Штатів, тому що вони є ключовим партнером, який нам дасть всі інструменти, щоб ми могли за цей розстріл, і ще раз підкреслюю, дістати кожного, хто це зробив. Це дуже важливо. Тому вони говорять обережно, але роблять це для нас дуже і дуже конкретно і в повному обсязі. Але я ще зафіксую такий факт щодо всіх цих воєнних злочинів. У нас є робоча група, пан Єрмак особисто опікується, і сконцентрували туди все, що стосується і розслідування, і Генеральна прокуратура, і омбудсмени, і Національна поліція, і СБУ, і ДБР. Всі проводять величезний обсяг роботи, 70 тисяч кримінальних справ, в яких вже юридично доведено той чи інший воєнний злочин. Це один із фундаментальних злочинів проти людяності, як такі, оце, що ми побачили, це проти Женевської конвенції, якщо ми говоримо про конкретний розстріл військовополоненого. Ви знаєте, це все дуже потужний сигнал для всіх країн, що треба зробити дві речі. Перше, перестати взагалі про щось говорити. Пане Михайло, а дозвольте уточнення, коли наші західні партнери бачать таке жорстоке відео, коли тобі про це розказують, це одна історія, а коли ти візуально щитуєш цей біль і цю силу водночас, так, в очах цього українського військового, ти розумієш, які недолугі, так, російські воїни. Я про що мовлю? Про те, що ось такі відео, вони можуть бути доказами в міжнародному суді, чи можуть вони посприяти швидшому створенню міжнародного трибуналу для того, щоб таких відео було якомога більше, і відповідно злочинців з Росії було притягнуто до відповідальності набагато швидше, ніж зараз? Перше, ці відео є абсолютним доказом, достатньо ефективним. Друге, ми і так суттєво пришвидшуємо створення тих чи інших трибуналів. Ви знаєте, тому що є декілька трибуналів, ну, має бути. Я маю на увазі трибунал, ключовий, це спецтрибунал щодо злочину агресії, на якому ми маємо позбавити функціональних імунітетів Путіна, Лаврова і інших осіб. І зафіксувати сам факт агресії проти України, тобто сам факт війни. Це дуже швидко і дуже просто зробимо. Щодо кримінальних вже проваджень по окремим
в даному випадку, я сказав, 70 тисяч кримінальних справ є щодо воєнних злочинів. Це вже великий обсяг, який буде йти роками. Будемо засуджувати, доставати фізично, юридично всіх цих людей. І це буде великий інформаційна програма, щоб показати, що таке дійсно Росія. І в рамках оцих вже судових процесів, яких буде дуже багато, оці відео будуть створювати нестерпне відношення до Росії на роки вперед. Ви розумієте це. Але ви знаєте, мені видається, що Захід вже все зрозумів в повному обсязі. Вони відверто говорять про те, що війна має закінчитись виключно поразкою Російської Федерації. Так, ще є певні логістичні складності, ще є певні складності з виробництвом тої чи іншої обсяги, наприклад, снарядів чи ракет і так далі. Тому що, ще раз підкреслюю, ніхто в Європі не готувався до такої величезної війни в 21-му сторіччі. Але що точно є, і ви праві, оці відео остаточно фіксують у різних суспільствах європейських, що таке сьогодні Росія. Це та країна, яка в такому вигляді існувати більше не може. Про ще одне відео, але тепер з Білорусі. Виклик кинуто, заявив таке невизнаний президент цієї країни, говорив він про Україну. Олександр Лукашенко звинуватив Київ у спробі так званої диверсії на аеродромі Мачулищі, де розташовані російські військові літаки. Ще Лукашенко заявив про затримання в Білорусі нібито терориста українських спецслужб, а також його посібників. Підсумував промову образливими словами в бік президента України. Лукашенко намагається виправдати власну підтримку агресії Росії. Так, на заяву невизнаного президента Білорусі відреагувало Українське міністерство закордонних справ. Відомство рішуче засудило вислови Лукашенка та вкотре заявило, українська сторона не причетна до подій на аеродромі Мачулищі. Загрозу потрібно шукати не в Україні, яка бореться за себе та шукає миру. Вона лежить в Росії, яка всілякими способами намагається іще більше втягнути Білорусь у війну, остаточно позбавити її незалежності та суверенітету. Олександр Лукашенко також дозволив собі грубий персональний випад на адресу президента України. Цей акт безсилля залишив без відповіді. Олег Ніколенко, речник МЗС України. Ми нагадаємо, що з нами на зв'язку Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Буквально кілька миттєвостей він до нас долучиться, тому що технічно зараз втратили з ним зв'язок, але повернемось обов'язково. Пане Михайло, ви вже знову з нами. Технічно, що ми почули вже реакцію Міністерства закордонних справ про на те, що сказав Лукашенко. Ну, знаєте, ну всяке було. Від Лукашенка в наш бік, але ну до такого переходу на особистості, ну мабуть, вперше. Можливо, я помиляюсь. Комплекс неповноцінності, ніщо інакше. Давайте я вам просто з цього і почнемо. Якраз дивіться, сьогодні пан Зеленський – це глобальна постать. Да? Ну, тобто фантастична репутація людини, яка веде оборонну війну демократії як такої проти величезної авторитарної імперії. Це абсолютно ідеальна репутація, історична постать. Ну, мається на увазі, що таке Зеленський. І тепер подивіться на Лукашенка, на його репутацію, на його історичність. Я зараз іронію кажу. Да? І це, безумовно, у Лукашенка, який 28 років уже у владі, викликає певні питання, тому що він розуміє, що на фоні Зеленського він виглядає як нікчема. Ну, це треба фіксувати просто. І це буде зафіксовано. І він знову ж таки підсвідомо розуміє, що в історії буде зафіксовано роль кожного. І роль Лукашенка, як людини, яка виконує певні забаганки Путіна, який програє війну. І таким чином це буде вкрай негативний персонаж другого плану в історії. Це дуже тисне підсвідомо. І тому він собі дозволяє такі образи. Але це образи людини, яка вже, по суті, фактично програла. Але щодо, знаєте, як він там сказав, теракту. А було бажано, щоб цей пан спочатку розказав, а що робить літак А-50 з території України? Що він робить? І взагалі, що робили з території Білорусі з точки зору атаки на цивільне населення в Україні? В тому числі Чернігів, в тому числі Ровенська область, в тому числі Житомирська область, в тому числі Київська область і Київ. Не хоче він спочатку розказати, що було зроблено з території Білорусі щодо терактів проти цивільного населення, які будуть потім юридично зафіксовані. І що таке партизанський рух в самій Білорусі, який люди Білорусі
певна, їх не так багато, на жаль, на превеликий жаль, як так само, як і в Росії. Але між тим, вони є партизани російські, партизани білоруські, які хочуть показати світу, що не все пропало серед білоруської нації чи російської нації з точки зору, що вони готові зі зброєю в руках, партизани, зі зброєю в руках показати, що будуть знищувати об'єкти, які причиняють болю Україні, як такі. Тому Лукашенко треба трошки інакше все ж таки оцінити наслідки навіть слів. І мені б здавалось, що для Лукашенка було бажано взагалі, просто я таку пораду даю, я розумію, що вони не вміють слухати розумних людей, а більше зважають на свої оці, знаєте, психологічні, психічні екзерсіси, але між тим, Лукашенку було бажано до кінця війни набагато менше говорити. І це дасть йому певні можливості потім, використовуючи зв'язки, наприклад, з Китайською Народною Республікою, якось отримати шанси певні для себе особисто. Але точно не треба давати такі характеристики іншим людям, які вже довели історичні своєї постаті. Пане Михайло, можливо, це що... страх керує Лукашенко, і він не може себе стримати, і вже емоції беруть гору над здоровим глуздом, якщо, звичайно, він там є. Книжку можна взяти, почитати чи піти посидіти у японському садку. Ну, десь там, кам'яному. Це безпрограшний варіант. Пане Михайло, ми дуже дякуємо вам, що взяли участь. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами щойно. Ми скоро повернемось. Телемарафон триває. Залишайтесь.